Слава нації, пані та панове. Я вам дуже дякую за співтворення нашого каналу. Нас знову збільшилося. Не забувайте поширювати нашу інформацію, наш погляд на світ. Не має загубитися у цьому інформаційному мотлухові. Сьогодні тема нашої розмови дуже непроста, бо ми говоримо про присутність Путіна в Європейському Союзі. Я так бачу, що наша влада, злиття України в Європейський Союз, має за неабиякий пріоритет, хоч, на мою думку, треба би було більшою мірою дбати про розвиток країни всередині, ніж про її інтегрування кудись. Але ось стався візит днями товариша Орбана в Україну. Востаннє він був в Україні в часи Віктора Януковича. І в часи Віктора Януковича вимоги Орбана до України, в принципі, були такі ж самі, як і сьогодні, а саме перетворення Закарпаття у ще один сепаратистський терен України. Тільки Орбану тепер набагато складніше це робити, поза як етнічні угорці стрімко покидають Закарпаття, а ці угорці, які мають намір пов'язати життя своїх дітей з Україною, розуміють, що вони мають знати державну мову, тому що за таким принципом живе цілий світ і має цей світ це за аксіому, крім як в Україні. Так от, я думаю, що ви, шановне панство, пригадуєте, як ще в січні в Ужгороді відбулася зустріч міністра закордонних справ пана Кулеби і чомусь Єрмака. З якої рації Єрмак їздить на закордонні зустрічі, тобто провадить міжнародну політику, це зрозуміти складно, але так воно відбувається. І ось тоді Кулеба запевняв нас, що угорська сторона висунула певні свої побажання, так було сказано, насправді це не побажання, а вимоги, які стосуються, звісно, як завжди, мовних прав угорців на теренах Закарпаття. Дуже цікаво, що угорська сторона наголосила на тому, щоб ці вимоги, інакше кажучи, ультиматум угорської сторони, не розголошували, щоб ці вимоги були непублічні. Ну, очевидно, їхня політика значною мірою твориться непублічно. Наша політика також значною мірою твориться під килимом, але все-таки за своєю природою українське суспільство демократичне, і істина так чи сяк оприявниця. Шило в мішку не сховаєш. І ось буквально нещодавно ми з вами довідалися про 11 вимог. Тобто вдавалося їх приховувати щонайменше півроку. Усе таємне рано чи пізно стає явним. Правда? Біблійний припис. Що ж це за умови угорської сторони? І чи ці умови обговорювали тепер на зустрічі Орбан із Зеленським? Орбан, який розпочав головування в Європейській унії. І українці у своєму стилі вічної залежності почали аж надто, як каже Олена Пчілка, присідати та колінкувати перед новими господарями. Що ж це за вимоги? Перше. Забезпечити на законодавчому рівні відсутність можливості одноосібного права директорів шкіл змінювати рішення щодо викладання певних предметів українською, угорською мовою. Перекладаючи простою мовою, що хочуть ці мадяри? Ці мадяри хочуть, щоб директори шкіл, директорів шкіл позбавили права регулювати ось це питання
І що начебто лише такі дисципліни, як українська мова, українська література та історія України, читали українською мовою, а всі решта викладали мовою угорською. Тобто це щось таке, як було до часів Януковича, але було змінено через освітні закони. Це означає, що ми повертаємося у своїй політиці щодо мов національних меншостей до такої політики, яка дискримінує право, звісно, що титульної нації. Що ми знаємо про домовленості такого характеру? Що, мовляв, є компромісні формулювання, на які погодилася Угорщина. Для розширення кількості предметів для вивчення українською потрібна згода, ініціатива батьків 2/3 учнів. Для розширення кількості предметів для вивчення українською. Що це насправді означає стратегічно? Стратегічно це означає, що ми усіх тих дітей відриваємо від соціалізації українського суспільства. Тобто ці люди не будуть інтегровані в українське суспільство. Ми таким чином формуємо угорців в Україні нашим державним коштом. Прекрасно, правда? І зводимо Україну в школах таких лише до викладання історії України, української мови і української літератури, яка, в принципі, вже майже зведена до нуля всюди. Так само і в тих школах. Далі, забезпечити використання української мови в усьому освітньому процесі, у тому числі можливість використання угорської мови під час усіх заходів, зустрічей, засідань, також в процесі творення іміджу закладу. Тобто уся вертикаль освітня. Що це означає? Це означає, що вони мислять стратегічно, вони виховують для себе майбутнього виборця і майбутнє покоління, яке буде дивитися в бік Угорщини, а не в бік України, а в Україні буде виконувати вказівку сепаратизму, розгойдування сепаратистських настроїв в Угорщині. І буде працювати далі на роздавання паспортів і угорських, і українських. Що далі? Третє. Відновити на законодавчому рівні статус школи національної меншини з вивченням угорською мовою. Що це означає? Ну, це означає, що ми повертаємося до моделі періоду Януковича, і Україна, виявляється, начебто готова обговорювати запровадження статусу, чуєте, під впливом Угорщини. Україна готова запроваджувати статус заклад загальної середньої освіти, увага національної спільноти. Я вже висміювала цей термін національна спільнота замість меншина, але пропонує надавати його лише школам, де угорськомовне викладання є у 75% або в більшості класів. Будапешт вимагає цей статус, якщо в школі є хоча б один угорськомовний клас. Тобто уявіть собі школа, де проводиться навчання українською мовою, і лише один клас, де навчання відбувається угорською мовою, і вже тоді така школа буде називатися школою з мовою викладання мовою національної меншини. Нормальна пропозиція з боку угорців. Ну, там, де тонко, там і рветься, правда? Той, хто мало вимагає, тому і мало дають, я маю на увазі українців. Четверте, забезпечити право обрання мови навчання для вишів та закладів профтехосвіти, у тому числі приватних. Тобто це абсолютне заперечення освітніх законів, які діють в Україні. Цікаво, чи в Угорщині хтось може собі вибирати заклад вищої освіти з мовою національної меншини. П'яте, забезпечити можливість за наявною випускників шкіл, забезпечити можливість за заявою випускників шкіл отримати переклад угорською мовою завдань на ЗНО чи ННТ, крім завдань з української мови, літератури та іноземних мов. Слухайте, знаєте, чому Угорщина ставить нам такі вимоги, тому що ми жодного разу, хоч один єдиний раз, не послали їх далеко за Урал. От якщо б ми реально хоч один єдиний раз поставили їх на місце, вони би заткнули свою путінську пельку. Тому що вимагати ЗНО угорською мовою вони могли би, звісно, ще лише у себе на батьківщині. Але, звісно, ми можемо з вами обурюватися,
якщо не знати, що прописано у нашому законі про функціонування української мови. Там насправді зазначено, що тестування мовами національних меншин триватиме до 2030 року, тобто ще 6 років в час війни. Тестування мовами національних меншин триватиме до 2030 року. Угорці просто не уявляли собі, що в основний мовний закон можна прописати таку катастрофу. Тим дуже пишався Княжицький, тим дуже пишалися ті, які ухвалювали закон 2019 року. Я не розумію, чому мадяри це просять, коли воно є у нашому законі, як найбільша ганьба для українців, як свідчення того, що ми самі себе не шануємо, як нас може шанувати хтось, якщо ми самі себе не шануємо. Тобто тиск угорців є тільки тому такий потужний, що вони знають, що Україна прогнеться. На похиле дерево кози скачуть. Я вже шукаю різні формулювання, щоб стало зрозуміло, чому ця хавка Путіна в Європейській Унії весь час висуває вимоги українцям, тому що українці будуть їх виконувати з огляду на те, яка тепер влада, і з огляду на те, яка була влада раніше. Зокрема, в часи Порошенка тодішній міністр освіти Гриневич найтісніше співпрацювала з Угорщиною саме в бізнесовому плані. І саме тоді, коли Угорщина тиснула в контексті викладання її мовами, Міністерство освіти закуповувало різноманітні угорські програми і різне устаткування саме в угорських виробників, підживлюючи їх таким чином економічно. То чом би не нагнути ще ось таких недоукраїнців ментально, і якщо вони економічно прогнулися давним-давно? Їм можна виставляти не 11 вимог, а 110 вимог. Вони всі їх виконують, тому що обіцяний рай називається Європейська Унія. Просто обіцяний рай, іншого раю не існує. Шосте. Територіальною сферою застосування законодавства про використання мов є не адміністративна одиниця, а населений пункт. Що це означає? Просимо використовувати поняття «населений пункт», «адміністративна одиниця» в якості територіальної сфери застосування. Тут начебто сторони домовилися про якийсь компроміс. Який компроміс, ми цього не знаємо, але що це означає? Це означає, що угорська сторона максимально наступає далі і міряє свою угорську мовність кожним окремо взятим селом, навіть не адміністративною одиницею, а населеним пунктом, усвідомлюючи, що вони реально втрачають угорське населення. Сьоме. Наявність відповідної відсоткової кількості населення не дає автоматичного права на використання мови. Потрібно ще ухвалення відповідного рішення місцевою владою. Про що тут йдеться, шановне панство? Тут нахабство найвищого рівня. Йдеться про 10%. Якщо є менше представників національної меншості, ніж 10%, то їхнє право не є задоволене, бо воно не є ніяким для них правом. Вони мають інтегруватися в українську спільноту. Якщо їх є більше, ніж 10%, то їхнє право буде задоволено в тому випадку, якщо за це проголосує, увага, міська рада, міські органи влади. І я дуже тішуся, що в Україні є такі міські органи влади, які навіть за це не голосують, наголошуючи на тому, що ці люди повинні в першу чергу пам'ятати про свої обов'язки, а не тільки волати про права. Отже, тут, наскільки відомо, позиції розбіжні в Україні і в Угорщині. І крім того, угорці наполягають, щоб оце раховання угорців базувалося на переписі 2001 року, коли угорців було більше. Їх можна було назбирати до тих 10%, розумієте? Тепер їх назбирати до 10% практично неможливо. Ви уявляєте собі щось подібне в світі, що якась держава звертається до іншої держави з вимогою підтасувати кількість її населення для того, щоб забезпечити право голосувальників за лідерів інших держав?
Ну, це на межі абсурду. Це тільки ПЛО до такого вдавалося, і ось зараз прекрасно голос Путіна в Європейському Союзі чують усі чиновницькі українські вуха. Восьме. Умовою реалізації мовних прав національної меншини, що проживає на даній території традиційно щонайменше 100 років, є принаймні 10% населення. Для звичайної кількості, а для значної кількості меншини 15%. Просимо у випадку традиційно щонайменше 100 років проживаючої національної меншини скасувати умову наявності 10% населення. Тобто, хоч один угорець проживає десь, ви маєте забезпечити відразу його право від А до Я. Тобто знімаються будь-які, не те, що перешкоди, а будь-які законні права титульної нації на своїй території. Натомість титульна нація абсолютно усьому має поступитися якимсь прийшлим людям, які не хочуть інтегруватися в українське суспільство. Я не розумію, якщо ви не хочете, то які проблеми? Вам далеко їхати до Будапешта? То можна пішки перейтися. Далі, дев'яте. Мовні обмеження в повсякденному житті та непропорційне покарання за порушення мовних прав. Просимо на законодавчому рівні повністю зняти мовні обмеження у відображенні топонімів та географічних назв мовою національної меншини. Про це взагалі не має йтися. Тобто топоніми слід маркувати винятково державною мовою. І тут не може бути жодних компромісів, тому що топонім – це є фокус національного менталітету. Якщо ми забираємо фокус національного менталітету, то як ми можемо захистити мову в інших категоріях? Десяте. Скасування концепції культурної автономії. Просимо включити поняття культурної автономії в правову систему. Просимо забезпечити право вільного використання національної символіки та право вільно визначати національні свята. Тобто вони вимагають, аби Закарпаття здобуло статус автономії. Так? Чи ті, які там проживають, статус автономії? Ми вже мали одну автономну республіку. Крим називалася ця автономна республіка. Далі, тепер вони вимагають використовувати вільно національну символіку свою. Сподіваюся, що ці істоти, які сьогодні при владі, категорично це відкинуть. А далі повний зашквар, це останній пункт. Останній пункт полягає в тому, що мадяри вимагають від нас національного представництва у Верховній Раді і право депутатам від національного представництва мадярського у Верховній Раді України говорити мадярською мовою. Дуже зворушливо це буде, як ми всі з вами раптом Дух Святий на нас зійде, і ми почнемо розуміти це шваркотання. Крім того, дозволити говорити цією мовою в обласній раді, в Ужгороді і де інде. Це означає, що нам треба кардинально змінювати своє законодавство. На одну секунду уявіть собі світ, де одна держава вказує іншій державі, які вона має ухвалювати закони для того, щоб їй було краще знищувати цю державу зсередини. Яка би мала бути відповідь нашої влади? Відповідь нашої влади мала би бути однозначна. Жодне із тих формулювань для нас абсолютно неприйнятне, тому що це є посягання на наш суверенітет. Натомість ми не знаємо, яку відповідь дає наша влада. Нам розповідають в публічній сфері, що триває робота і консультації, але натомість ми знаємо і інше, що Орбан приїхав до Зеленського і прорік тезу, яку йому вклав у голову Путін, а він відповідно цю тезу ще раз озвучив, себто припинити стріляти. Пригадуєте? Припинити стріляти і зупинитися на тій лінії фронту, яка зараз є. Ось такий злий жарт зіграла політична доля із Зеленським. Пригадуєте, коли він йшов на вибори в 2019 році? Він казав, що треба просто подивитися в очі Путіну і сказати йому припинити стріляти. А пригадуєте, був у нас такий президент Петро Порошенко. Так он, він 15 лютого 2015 року також сказав, що треба припинити стріляти. І реально ми в лютому в 2015 році припинили стріляти. Чи припинили стріляти московити? Ні.
не припинили. Що ж тепер? Відповів Зеленський Орбанові, той Зеленський, який сам перед тим закликав до такого порозуміння з Московією через припинити стріляти. Мовляв, Зеленський наполягав на своїй концепції розв'язання московсько-українських взаємин через війну. Ну, складається таке враження, що Орбан приїхав посланцем від Путіна, і це підтверджує, зрештою, відразу ж після його повернення до Угорщини дзвінок Сіатро до Лаврова. Про що говорив міністр закордонних справ з Лавровим, ми не знаємо, але те, що відразу цей дзвіночок відбувся, ну, очевидно, Лаврову повідомляли про те, чи далі Зеленський думає так, як він думав в 19-му році припинити стріляти, чи так, як думав Порошенко припинити стріляти, це чи все-таки Україна розуміє вже в особі цієї влади, скільки сил і скільки життів людських ми поклали для того, щоб зберегти свою державу. Ось це така, шановне панство, дуже стисло сьогоднішня картина мадярсько-українських стосунків. Але мені видається, що якщо б на чолі нашої держави реально був українець із відповідним запасом історичної пам'яті, то він би нагадав, напевно, очільникові Угорщини, що 24 лютого, який дивний збіг, 24 лютого 1939 року тодішній диктатор Угорщини Горті, здається, було його прізвище, пішов на відкриту угоду із Гітлером. І в березні 1939 року українці Закарпаття були залиті кров'ю через угорську зброю. І найосновніший з удар між мадярами і українцями стався неподалік Хуста на Красному полі, де загинуло щонайменше 5 тисяч українців. І, зокрема, саме в ту пору загинув один із найяскравіших воєначальників того часу, який очолював тодішні Збройні сили Закарпаття, що називалися Карпатська Січ, Михайло Колодзінський. Ось переді мною унікальна праця. На жаль, я не зможу вам її запропонувати в цьому своєму проєкті «Книжка з бібліотеки Фаріон. Це пожертва для Збройних сил України». Але ось цей Михайло Колодзінський, напівполяк, напівукраїнець, запропонував так звану воєнну доктрину українських націоналістів. І він прорік тоді знамениті слова, які би сьогодні почути нашій владі. Суть тих слів така – сила Москви полягає у немочі українців. Сила Угорщини також полягає у немочі українців. І сила Америки, і сила Європейської унії також полягає у немочі українців. Рекомендую вам цю книжку десь дістати і прочитати, чи не останні зі слів Колодзінського, який казав, що націоналісти – це ті, які не знають у своєму словникові словесної одиниці капітулювати. То чи капітулює тепер українська влада, взявши до уваги, якщо не 11 пунктів ультиматуму з боку Угорщини, ну то, не дай Боже, 6 пунктів. Це реально ментальна капітуляція і створення ще одного сепаратистського середовища на крайньому заході нашої з вами держави. Як хочеться врешті-решт на чолі держави мати людину, про яку ми можемо сказати самодостатню, сильну, і людину, яка буде творити і відповідне своє оточення. Так от в цьому контексті наших історично-сучасних бесід про мадярсько-українські взаємини я пропоную вам цікаву книжечку у нашому проєкті. Книга з бібліотеки Ірини Фаріон як пожертва для Збройних сил України. Книжка історична. Малі українські діарії 17-18 століття. Так наші предки чомусь в 16-17 столітті називали щоденники. Зверніть увагу, мало хто вже знає, що таке діаріуш.
Це так, як ми сьогодні називаємо свої щоденникові записи блогами. Тобто це слово прийшло до нас вже з англо-американської дійсності. Ці щоденники описав, зібрав геніальний український письменник, про якого ми дуже мало говоримо, і не так багато вже його тепер читаємо, а він представляє унікальну житомирську прозу Валерій Шевчук. Читаючи ці щоденники, ви проникнете не лише в історичний період 16-17 століття, а ви зайдете в серця людей, які жили на ту пору. Тому пропоную вам, звісно, що стартову ціну 1000 гривень, воно, здається, зараз так і коштує, щоб придбати ось цей скарб. А ви вже дивіться, скільки б ви ще хотіли пожертвувати нашим хлопцям, зокрема, бригаді «Рубіж», а саме батальйонам «Свобода» і «Сила Свободи», ми збираємо зараз кошти на пікап для них. І цю вашу пропозицію ви пишете мені на електронну пошту, нагадую. Тоді я вам відписую, скеровую рахунок, куди ви надсилаєте кошти, а я вам надсилаю цей унікальний дар вам на нову пошту чи куди вам зручно. Повторюю ще раз, малі українські діарії 17-18 століття. Слава нації, смерть ворогам!